Видано біля 2000 кредитів, я вже казав, але темпи видачі, якщо взяти зараз, ну, то вона доволі так складно і довго починалась, тому що треба було відпрацювати механізми всередині банківської структури, треба було провести комунікацію з бізнесом, треба було, щоб бізнес повірив, що цим можна користуватись, щоб бізнес знайшов спільну мову з банками. І це взяло реальних півроку. І сьогодні якраз ця програма вийшла на пік свого попиту, коли бізнес активно звертається в банки, а банки активно цим інструментом користуються. І там є і рефінансування кредитів під 0%, там є видача кредитів під оцих 5, 7, 9% нових для бізнесу. Тобто фактично це вже дійсно перетворилось на такий дуже добрий інструмент комунікації банків і бізнесу. І темпи росту зараз вони в рази, напевно, в десятки, може в сотні разів перевищують темпи росту видачі кредитів, наприклад, там ще 3 місяці тому. Тому не хочу загадувати, але 4 місяці цілком достатньо часу, щоб ми вийшли на тих самих 50 тисяч. Ну, враховуючи, як швидко зараз розвиваються події, як, ну, на який темп вийшли банківські установи і бізнес. Розігнати їм вдалося. Да, вона зараз якраз на такому вже на доброму набрала доброго темпу станом на сьогодні. Ця програма, і це можна сміливо стверджувати. Це кажемо не ми, це каже вже якраз банківське середовище і каже бізнес.